Здраво! Вітайте до музею «Замок» у Руській рестуре. Мене мій Марія і жадам вас upoznati з предметом, котрий за нас цілком звичайний, але без огляду на шицько наістце значний і інтересантний. Тот предмет ще вола руський парток. Руснаці з приселюванням з Карпатох у 18 віку принесли культуру продукування платна. Бачванські руснаці ткали даскельо файті платна, котрий ще розлікує по грубині і квалітету ніткох, по ширині, способи украшування і матеріалу, з якого парток. Ткало ще цинке, за кошулі, подолки і гачі, грубе, за партки, слам'ячі і хлібовки, і платно за мехи, покровці, керпарі і так далі. Парток правений з льонового і конопового платна. Грубе платно ще правило з грубej предzi, a keď z nього chcel napraviť partok, musel bути 10 pasme široke. Postoje vecí modeli, medzi tým všetky sú kombinácia červenej i білej farby, a zekedy i čarnej. Партки, котрі були составені з веці червоної фарби, були драгші і святочніші. Прикладники, котрі ту виложені, направені у інтервалу між двома світовими війнами, а були фарбені з штучними фарбами. Прикрашували його з вишивками і різними мотивами. Хаснувало ще його як прикраску за інтер'єр, то єсть кладло ще його на стол. Звичайно, то було у святочних нагодах, як це Великі Швета, Крачун, Велика Ноць і Кірбей. Теж його хаснувало і на хованнях. Другі партки були з вікшого білої фарби, з цінкими червоними частами. Хаснувало ще їх кождодньово. Стали у столах у кухні, де ще полуднювало і правило резанки. І ще як мала, пам'ятам, як баба, коли села править резанки, кладла їх на розпрестрати червоний парток нижче суша. У нашій фамілії ще пестують обичаї, і за кожний крачун на столі стоїть червоний парток, а на нім бобальки, цеснок з медом і вільйова вечеря.